Привіт, друзі! Готові до неймовірних пригод у світі Roblox? Тоді знайомтеся! Колекція іграшок Jazzwares Dev Series. Пропонуємо разом розпакувати круті іграшки Dev Series, які оживляють улюблених персонажів платформи Roblox. Розпочнемо з колекційних фігурок Mystery Figures. Пакування закрите, його вміст приховано. Хто ж ховається всередині? Давайте відкриємо. У кожній коробочці один з 12 найвідоміших ігрових персонажів із топових Roblox ігор. Cowboy, Officer та Doctor з Brookhaven, Corporate Bailout, Inmate та SWAT Boss з Jailbreak, Pirate і Mobster з Arsenal, Emma та Jake з Hide and Seek Extreme, Master Sensei та Assassin з Ninja Legends. Кожне пакування містить тематичний аксесуар персонажа, контрольний перелік колекціонера та ексклюзивний код для отримання предмета в онлайн-грі Roblox. До речі, такий код надається з кожним товаром лінійки Dev Series. Ігрові фігурки та набори, брелоки, сквіші, плюшеві іграшки. Трохи докладніше про унікальний код. Це одна з головних особливостей фігурок і наборів Dev Series, завдяки якій вдасться розблокувати унікальний віртуальний аксесуар, який неможливо придбати за робокси на платформі Roblox. Гравці обмінюють код в онлайн-грі на винятковий предмет, капелюх, зброю, елемент одягу або якийсь тематичний аксесуар відповідного персонажа. Активувати код можна за посиланням jazzwares.com/redeem. Ну а тепер час для обіймів. Погляньте на ці іграшки. Вони такі м'які та приємні. Тут є Джейкоб з Hide and Seek Extreme, Boss Pass з Jailbreak, Green Ninja з Ninja Legends, Firefighter з Lifetopia, Blue Rex з Arsenal, Шеріф з Murder Mystery 2, Pixel з Tower of Hell, Chill Thrill 709 з Build a Boat for Treasure та Chief Rotten з Brookhaven. М'які іграшки Collector Plush насправді круто передають емоцію вибраного героя. У руці кожного також є ексклюзивний код. Ще одна колекція фігурок-сюрпризів. Відчувається, що тут щось веселе. Це ж фігурки сквіші! Їх так приємно стискати. Вони м'які, пружні та кумедні. Зберіть усю колекцію. Якщо бажаєте, щоб улюблений персонаж завжди був поруч, Dev Series пропонує фігурки-брелоки. Пакування закрите, вміст приховано. Тож, хто саме трапиться? Справжня таємниця. Кожне пакування містить одну з 8 фігурок-брелоків, прототипами яких є найвідоміші ігрові персонажі з Roblox-ігор. Зомбі, Running Victor, Mr. Donut, Monkey, Penguin on Chest, Jack, Gamer Hiding Inside Juice Box і Sky Raider. Кожна фігурка має пластикову кліпсу, за допомогою якої її можна причепити до рюкзака чи ключів. І наостанок – неймовірний ігровий набір Multipack Arsenal Reloaded Rivals. Із ним кожен зможе відтворити свої улюблені сцени з Roblox. Тут є все необхідне задля перемоги – 6 рухомих фігурок і 6 унікальних аксесуарів до них. Фігурки неймовірно деталізовані та мають кілька точок артикуляції. Деталі персонажів можна комбінувати. Усі елементи взаємозамінні, тож їх можна з'єднувати між собою, створюючи нових унікальних героїв. Просто дайте волю фантазії! Пориньте до світу Roblox із Dev Series! Грайте, збирайте, творіть!